Вітаю вас, друзі! Наша влада постійно розповідає про те, як вона турбується про бізнес, а президент Зеленський під час останніх гастролей неодноразово навіть зустрічався із представниками бізнесу в регіонах. Дуже приємно сьогодні бути саме тут. Хочу просто дуже відверто поспілкуватись з бізнесом. Буде зустріч з бізнесом Хмельниччини, з підприємцями. У нас сьогодні зустріч з бізнесом на цьому видатному заводі. Ви ще маєте пам'ятати той самий вислів мем від тоді ще міністра Мілованова про інвестиційних нянь. Перша частина цього пакету є інвестнені. Так ось на словах у нас все красиво, але на практиці інвестиційні няні мають зазвичай ось отакий вигляд. У зв'язку із цим не можу вам не показати картинку від останнього капіталіста. Власне, це відео я записую для того, щоб показати вам на прикладі одного маленького підприємства, як наші інвестиційні няні-правоохоронці займаються банальним рейдерством. Іноді ти уявляєш, що в країні все прекрасно, всі задоволені, але я впевнений, що дуже багато проблем. Хочемо з вами поговорити про ці проблеми. Я переконаний, що ви вже бачили ось ці кадри, але якось наші медіа не дуже активно висвітлювали цю тему, а дарма. Тому що ця історія, без перебільшення, стосується усіх, хто вже веде або хоче вести легальний білий бізнес в Україні. Давайте домовимось так. Із вас підписка на канал, лайк і коментар до цього відео, а з мене іще більше якісного контенту. Ця історія почалась у 2007 році. Тоді, здебільшого на папері, існувало таке підприємство, як Золотоносівська меблева фабрика. Сама фабрика мала ось отакий вигляд. Між співвласниками цієї фабрики був спір, який завершився банкрутством цього підприємства і в результаті його ліквідацією. У 2008 році оці прекрасні, так би мовити, будівлі були продані підприємству «Еконія», яке більш відоме в Україні під торгівельною маркою «Малятко» і яке займається виробництвом дитячої води та харчування. За роки ось оце перетворилось на нормальні будівлі для виробництва. Харчування «Малятко» користується популярністю в Україні. Компанія має партнерів у Бельгії, Йорданії, Саудівській Аравії, Білорусі та інших країнах. Але якщо ти працюєш в Україні і тебе не кришують мусора, то проблеми гарантовані. Підприємство переживає 2 спроби рейдерського захоплення, відбивається від них і зрештою остаточно підтверджує своє право власності на оті будівлі у Верховному суді. Тут можна було би поставити крапку. Зрештою, що іще може відбутись після рішення цілого Верховного суду? Але, друзі, це Україна, і тут можливо все, що завгодно. Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну. Передостання спроба захоплення «Еконії» відбулась у 2018 році, і, як ви могли вже здогадатись, ніхто ані цю рейдерську атаку, ані жодну із попередніх не розслідує. Приблизно о 7:20 був дзвонок у двері, сюди в кнопочку. Вже почався прохідний режим, люди почали на роботу приходити, водії реєструватись на завантаження. Я відкрив двері, на територію, на прохідну зайшли невідомі люди, які тут не працюють. На запитання, хто вони, що вони не відповіли, сказали, що тут помінявся власник. Покинути територію вони відмовилися, зайшли групою людей, близько 15-20 чоловік на територію. Там ми їх трошки вже стримали, попросили, щоб вони по території не ходили, чекали тут, поки зараз прийде начальство наше. А у лютому цього року, через 12 років після придбання тих, так би мовити, будівель, з'являється такий собі пан Тітов. Саме за заявою його дружини колись почалась процедура банкрутства тієї меблевої фабрики. Тітов іде в поліцію і пише заяву про злочин. Мовляв, саме якесь шахрайство призвело до банкрутства успішної меблевої фабрики.
За логікою, поліція мала би почати переслідувати його дружину, але логіка і українська поліція, вони як залізничні колії, ніколи не перетинаються. Поліція просто плює на те саме рішення Верховного суду і вже 9 липня цього року приходить на Еконію з обшуками. Критична ситуація, ухвала на 2 абзаца, вилучити все, що стосується події злочину. Подія злочину 2012 рік. Просто, щоб ви розуміли. Перевіряють бухгалтерію 2020-2019 року, всю комерційну інформацію, конфіденційні відомості, ну, якби і відношення до майна підприємства доброчесного, ви бачите, яке є наразі. Ну, зараз будемо пробувати намагатися протидіяти цій сваволі. Ну, не знаю, наскільки це буде видно. Поки ввели курс справ понятих, вони от з такими очима не зрозуміли, куди попали. А ось отак мусора приїздили на підприємство. Спочатку поліціянти із спеціального підрозділу Національної поліції України КОРД поводили себе як справжні профі. Потім вони повалили на підлогу та скрутили особливо небезпечного охоронця, не показавши навіть ухвалу, на підставі якої вони прийшли із обшуком. Після чого спробували зламати камери спостереження. Внаслідок обшуку підприємство отримало збитки на суму понад 1 мільйон гривень. Але це не все. Справу, яка стосується фірми на Черкащині, розслідують цілі слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України, яке розташоване у місті Києві. Відповідно до ухвали нашого улюбленого Печерського районного суду міста Києва про обшук підприємства, провадження це розслідують за фактом ніби як викрадення у 2012 році громадянина Курілова. І от внаслідок цього викрадення нібито були вчинені якісь шахрайські дії без конкретики, які саме внаслідок чого мегаприбуткову успішну Золотоносівську меблеву фабрику визнали банкрутом. Але кваліфікації по статті 146 Кримінального кодексу України, тобто по викраденню людини, у кримінальному провадженні немає. І взагалі не зрозуміло, як оце викрадення взагалі стосується цієї фабрики. Притому викрадення ніби як відбулось у 2012 році, але фабрику визнали банкрутом ще за кілька років до того, а Еконія придбала оті будівлі ще у 2008 році. Коротше, поліція, як завжди, дуже переконлива. Что вас беспокоит? Система рейдерства, система наезда правоохранительных органов на ваш бизнес, попрание ваших прав. Вы не хотите мента, вы хотите красивого копа. Но нужно найти серединку. До слова, зараз заявник по цій справі Тітов притягається до кримінальної відповідальності за шахрайство у особливо великих розмірах та за надання неправомірної вигоди. На свої судові засідання він не ходить, а тому у березні цього року суд постановив застосувати до нього примусовий привід. А спільник Тітова, той самий дуже потерпілий Курілов, у 2009 році був заарештований за вбивство з корисливих мотивів. Обидва товаріща цілком і повністю незалежні від мусорів, і саме їхні права та інтереси як потерпілих відстоюють слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України. А тим часом нам розповідають про інвестиційних нянь. Саме держава буде вас захищати. У вас буде менеджер з Investment Nanny.
Отака от історія, друзі. Якщо ти маєш бізнес в Україні, намагаєшся працювати чесно і не платиш мусорам, то вони до тебе прийдуть із обшуками. Якщо ти захищаєш своє життя, то тебе спробують ув'язнити. А якщо ти не мовчиш, то тебе будуть переслідувати під розповіді про свободу слова. Наша із вами країна – це якась країна кривих дзеркал та театру абсурду. І найгірше в цьому те, що ми з вами все це терпимо. Поки що терпимо.